Народний депутат України Ігор Палиця, який нещодавно очолив Одеську обласну держадміністрацію, як відзначають експерти, зумів навести в цьому регіоні законність і порядок та не дав можливості терористам розіграти тут донбаський сценарій. Рупор Путіна. Режисер Нікіта Міхалков, шкодуючи, що одесити не підтримали сепаратистів, навіть звернувся до них із відкритим листом, на який самі ж мешканці Одеси йому достойно відповіли, назвавши Міхалкова дослівно «придворним шутом». А ще завдяки очільнику Одеської обласної держадміністрації Ігорю Палиці сотні дітей нині відпочивають у Карпатах. Сезон оздоровлення дітей туристичний комплекс «Буковель» розпочав з початку червня. Перша група у складі 247 школярів приїхала із Луцька. Відпочинок ініціював голова Одеської обласної держадміністрації Ігор Палиця. Його благодійний фонд започаткував і активно реалізовує програму «Підтримка творчої та обдарованої молоді». Саме в межах цієї програми діти 10 днів відпочиватимуть у дитячому спортивно-оздоровчому таборі. Щороку в туристичний комплекс «Буковель» приїжджають тисячі дітей на оздоровлення. Перший заїзд – це фактично діти з Луцька. Вони вже не перший рік поспіль заїжджають. Скажімо, тому що в Луцьку є відповідальна особа Ігор Палиця. Такі табори будуть щороку. Я думаю, що кількість дітей буде тільки збільшуватись. І я переконаний, що до тих пір, поки буде потреба в таких соціальних таборах, вони будуть. З Івано-Франківська також під моїм проводом відпочине також близько, я думаю, 1,5-2 тисячі дітей. Кількість дітей, які оздоровлюються на Буковелі, з кожним роком зростає, каже Олександр Шевченко. До їхніх послуг – чудові номери, здорове харчування у найкращих місцевих ресторанах і різноманітні розваги, майстер-класи, конкурси, ігри, які для них організовують досвідчені педагоги. Звідками займаються педагоги-організатори, які приїхали з різних куточків України. Зокрема, це люди, в яких педагогічна освіта. Деякі люди працюють не в один рік і працювали в різноманітних таборах нашої України. Будуть і творчі майстерні, будуть творчі в них завдання, в них будуть різні фотоквести, будуть квести спрямовані на різні теми. Ось також будуть квести, які є спортивні. Ось і будуть, звичайно, психологічні тренінги з дітьми. За словами Наталії Каваки, такий вибір оздоровлення дітей як табір дає можливість не лише отримати фізичне оздоровлення, а й знайти нових друзів, розширити зв'язки із зовнішнім середовищем. Натомість досвідчені педагоги допоможуть розвинути почуття впевненості, соціальної свідомості, самоповаги та самоорганізації дітлахів.